Мої вітання всім. Сьомий день листопада. На календарі про найважливіші події дізнаєтеся сьогодні у головному інформаційному випуску доби. Тож увага на екран. Паводкова хвиля. Підтоплення у різних районах краю. Ненадійний захист. Укріплення берегів. Позачергова сесія. Рішення міськради. Боротьба за першість. Турнір пам'яті. Протягом минулих півтори доби на Закарпатті випала двомісячна норма опадів – 160 міліметрів. Ситуація в області критична. В яких річках найбільше підняття рівня води? Де і коли слід очікувати максимальної паводкової хвилі? Та які райони у зоні ризику підтоплення – в сюжеті. Затоплені угіддя, підвали, більше 30 домогосподарств, розмиті дороги, пошкоджений міст – такі наслідки стихії на Закарпатті. Протягом останніх двох діб в області випала двохмісячна норма води. Водники краю розповідають – це найпотужніший паводок за останні 10 років. Це один самий із великих за останніх 10 років, вважаємо, особливо по Ужу паводок. Паводок був високий. От по Ужу, я вам скажу, це близько 10% паводок, який по статистиці може бути один раз в 10 років. Це великий паводок. От. Ужгород у нас на такий паводок захищений. Тобто ми не очікуємо найближчі часи перелива дамб. Та виною стихії є не тільки природні умови. Не обійшлося без людського фактору. Дали про себе знати і стихійні звалища, і роками нечищені стоки, та нефінансування протипаводкових програм. Люди самі себе, живучи в паводконебезпечному краї, от самі себе топлять. Це, я вам говорю, відповідально десь 70-80%. От таких проблем локальних. Чисто просто на мул, де 10-15 років кювет не чистить. Держава, поспіль, 4 роки ми не проєктуємо і так звану протипаводкову програму не проводимо. Найбільше постраждала Перечинщина, Ужгород, Міжгір'я, Виноградівщина. Небезпека чатує і на Іршавщину. 5 дворогосподарств у селі Жденіїво, Нижні Ворота, 5 у Зарічеві, Голятин, Буковець, Синівир, Колочава, Лісковець, Новоселиця і Репине, пошкодження доріг місцевого значення. Вільхівка на поготові, якщо буде перелив дамби, то буде використовуватися. Крім того, працюють в кожному районі комісії техногенно-екологічної безпеки. Ще до штормового попередження були проведені роботи по укріпленню дамб. Є забезпечення відповідною технікою мішків з піском. Для ліквідації наслідків стихії вже залучено більше 12 чоловік особового складу. В районах працюють машини для відкачування води. Проводяться роботи по розкрижуванню дерев. Наразі розпилено близько 4 кубічних метрів деревини. Ситуація під контролем, запевняють рятувальники. Кажуть, жителям потрібно подбати про свої підвали, позбирати звідти цінні речі, розчистити сміття з канав. Оскільки основний пік підйому води очікують ще сьогодні вночі та завтра зранку. Сьогодні остаточне явлення, що проявляється на востокі області, ще чуть-чуть подольют, но інтенсивність знижується. Зараз цей процес затухає, но влияние циклона, оно буде сохраняться. Як довго? Достатньо довго. На ближайшу неділю, як мінімум, а то і далі. В свою чергу прогнозується спад температури до 6 градусів. А тим часом, поки рятувальники разом з водниками займаються ліквідацією наслідків стихії, Уж стрімко несе до сусідньої Словаччини все сміття, яке назбиралося на берегах річки. На Перечинщині через сильні дощі та захаращені з русла місцевого потічка, придорожніх канав та зливних стоків побутовим сміттям десятки дворогосподарств підтопило. Ліквідовували наслідки підвищення рівня води техніка ДСНС та рятувальники. Яна Шершун із Перечина, тож про ситуацію в районі розповість у сюжеті. Рівень води річки Уж, яка протікає через Перечин, вже піднявся на декілька метрів. Як результат, підтоплено кілька десятків будинків та дворогосподарств. Внаслідок значних опадів сталося вже вилив річки Уж на заплаву, що призводить до того, що потічки вже не можуть витікати і вода вже повертається назад у місто Перечин. Як бачимо, вже от 5-6 будинків дворогосподарств підтоплених. Якісь роботи по відкачці неможливо проводити, бо нема куди, поки вода не спаде, ми не маємо куди відкачити. Так що на даний час допомагаємо населенню виносити майно,
у безпечні місця. Міський голова, який прибув на місце події, зазначає, населений пункт востаннє так потерпав від води в 90-х роках минулого століття. Зараз ми бачимо ситуацію, коли потічки в місті справляються, і сток води йде, але річка вийшла з берегів, і з річки починає в нижній частині перечина вода поступати у саме місто. І таким чином стримує воду, яка витікає з міста, і навпаки ще штовхає воду у місто. І ми бачили, що вже навіть є такі дворогосподарства, де прийшлося евакуювати тварини, людей і так далі. Також внаслідок стихійного лиха підтоплено водозабір, а тому мерією міста було прийнято рішення про припинення водопостачання для запобігання потраплянню брудної води у мережу. КП комунальних здійснюється підвоз питної води. Забирають воду і підвозять жителям питна вода, де є необхідність. А поки рятувальники працюють на місці події, перечинці самі намагаються якось впоратися з наслідками стихії. Місцевий житель Іван Іванович пригадує, що у 1998 році була подібна повінь. І також у листопаді. То не цьогорічна проблема, то проблема вже роками тут є. Що ти можеш зробити? Де то я ще природа. У нас в Закарпатті все-таки були води великі. Паде дощ, вода піднялася, пчоло тут. Пасіка була, пчола почала топити, людей вдома нема, ми прийшли їм допомогти, щоб пчола не подихнули. Вони вже вулики були почти всі у воді. У мене затопило підвал і до кури вода вже підходить. І огород затопило у мене, але у хаті немає води. А така ситуація склалася на одному із підприємств населеного пункту. Пересуватися по території заводу можна було виключно на габаритному автотранспорті. Тут уже ми давно планували, що взяти кругом нашої території, зробити обваловку, зробити типа дамби, яка би нас огородила від цього. Бо от тепер понесли досить такі убитки великі, тому що не лише от дрова плавають, наші забирає, і матеріал там кругляк забирає, мотори вже у воді, все, тепер то все в нас виллється у хорошу таку копійку. Міський голова Перечина зазначає, що жителям міста компенсують збитки, завдані стихією. Звичайно, ми вже повідомили через сторінки і через сайт міської ради про те, щоб люди звертали, щоб ми знали, де комісію направляти, будемо обстежувати і будемо людям компенсувати які збитки. Бо якраз весь урожай зібрали, і найбільше страждають підвали зараз, погреби, де зберігається сільськогосподарська продукція. Не краща ситуація і в районі. До деяких сіл в'їзд був практично паралізований. Наприклад, до села Зарічево. Практично на початку розлилася річка і потрапити на легковому автомобілі або пішки у населений пункт практично неможливо. У самому населеному пункті справи не краще, хоча багато місцевих жителів зазначають, що напередодні було набагато гірше. До теперішнього часу вона повністю була, як були прийшли, скоріше годину, десь півгодини, ви були побачили все у воді. Там видно всі дрова, як понесло, от дошки, ледве повибирали, все забирало. Страшний ужас. Вся картопля в воді, буряки, морква. Бачили сте, що з того буде. Я внизу подивилась, там все погниє. Почала вона ся погнімати, почала бути гнати, та і все там бути застопорило, і все, вона ся, це розумієте. У нас нема де дівати, та й почало тут, канали забило бути там. Головна проблема в Зарічеві, за словами сільського голови, у неспроможності існуючих шлюзів пропустити такий об'єм води. Далася в знаки і засміченість стоків. Тут як дамба, шлюз такий, що не вміщалася вода. І за то водники підсосні тут і станції привезли, щоб перекачувати воду. Цілу ніч перекачували, бо якби не перекачували ту воду, то взагалі там, я не знаю, що б то було. Там вода практично в той шлюз не вміщається. Там треба або його збільшувати, або ще десь робити, бо там далі по вулиці Духновича, де почали відкачувати теж воду, другий насос поставили, там взагалі шлюза нема. Варто сподіватися, що найближчим часом опади припиняться і рівень води у краї нормалізується. Наскільки піднялася вода у Мукачеві і чи є загроза підтоплення у місті, розкажуть наші журналісти.
У зв'язку із тим, що вже кілька днів підряд на Закарпатті дощить, рівень води у річках неабияк піднявся. Це Латориця. І така картина несеться практично усім містом. Жителі мікрорайону Черемшина побоюються, що є серйозна загроза підтоплення, поза як поблизу річки знаходиться чимало будинків. Чудо, я ще таке й не бачила. До того ж, люди скаржаться не тільки на підняття рівня води та ймовірність підтоплення. Те, що річкою несуться гори, сміття, викликає, певно, найбільше обурення. То ужасно. Люди взагалі не сидять за порядком. То все знесе, вже не раз дивилася, і венгри жалуються далі. Це все їм стікає. Люди безсовісні. Всюди ящики стоять, не кине у ящик, а мимо. І вчать так від маленьких дітей. Я дивлюся нормально, Європа все одно не пустить, загоні там перегородка стоїть. І нас не пускають, і доки у нас таке буде, нас не будуть пускати. Найбільше вода піднялася у річках Латориця, Уж та Боржава. У Закарпатському гідрометеоцентрі попереджають, що рівні води у річках продовжують зростати. Через прорив дамби у селищі Кольчино на Мукачівщині кілька дворогосподарств підтопило. Із хати вийти просто неможливо. Найстрашніше, якщо і надалі дощитиме, будинки людей затопить, скаржаться місцеві. Яка ситуація у селищі і чи працюють служби порятунку на місці, знають мої колеги. Це пані Тамара. Жінці 78 років. Живе сама. До її двору дістатися у звичайному взутті просто неможливо. Рятують хіба що гумові чоботи. Пенсіонерка скаржиться. Унаслідок дощів перед її будинком утворилося озеро, а цокольний поверх увесь залитий водою. Озеро велике, котре підмило паркани, і під парканом вода вся пішла у двір. Двір повністю затоплений. Два котли затоплені на газ і на тверде топливо. Затоплений гараж повністю, де дрова складені, теж плавають усі. І кухня затоплена, і всі підсобні приміщення. На виклик пані Тамари приїхала рятувальна служба. За допомогою насосів вони намагалися відкачати усю воду. Жінка каже, зверталася до селищного голови, однак він допомогти відмовився. Наша знімальна група також намагалася поговорити із Миколою Дубом. Проте нам не вдалося, поза як на той час він перебував в Ужгороді. Пані Тамара бідкається, коштів на те, аби власноруч виправити ситуацію, у неї немає. Якщо дощ буде продовжуватися, вода стоку ніякого немає, і знов то буде, я не знаю, і то все підмиває фундамент, я боюся, що взагалі розрушиться будинок. Цей чоловік ні на кого не сподівається, самостійно відкачує воду зі свого двору господарства. Більше того, у нього затопило колодязь, а це єдине джерело питної води у його будинку. Своїми насосами один насос спалили, піднімемося, будемо далі пробувати викачувати. Будемо сподіватися, що питну воду нам підвезуть, бо самі бачите, що то доки обробити колодязь, щоб придатна вода була, то час прийде. Варто сподіватися, що найближчим часом в області дощі припиняться і рівень води у річках спадатиме, поза як така негода може наробити чимало біди. У зв'язку з підтопленням лівобережної частини водозабору Чинодієво із 7 листопада буде зменшена подача води у резервуари. Графік подачі води протягом 7, 8, 9 листопада у районі вулиць Закарпатська, Верді, Сороча, Івана Франка, Великогірна, Богдана Хмельницького, Духновича, Ярослава Мудрого, Ілони Зріні, Шевченка, Берегівська, Севастопольська, Горького буде скорочений. В Ужгороді з 14-ї години сьогоднішнього дня відбувся тимчасовий перехід насосно-фільтрувальної станції номер 2 на режим роботи за наступним графіком із 6-ї до 9-ї години, з 12-ї до 14-ї та з 18-ї до 23.00. Тимчасовий перехід на подачу водопостачання за графіком стосується районів промислової зони Радванки та району вулиці Гагаріна. Повернення до безперервного водопостачання відбудеться після покращення погодних умов. Про те, яка ситуація із підняттям рівня Ужа у межах обласного центру, в сюжеті наших журналістів.
Декілька діб сильних дощів і Ужгород підтоплено. Вулиці міста буквально заблоковані. Ні пройти, ні проїхати. На наших очах вода все починає прибувати, а дощ і далі не спиняється. Так, у деяких із мікрорайонів Ужгорода із самого ранку жителі стали заручниками стихії, адже вода повністю заполонила вулиці, якими стало неможливо рухатись. Світлини опублікував на своїй сторінці у Фейсбук один із очевидців Микола Марчишак. А усе через понаднормові опади, інтенсивність яких із початку паводку сягнула до 160 міліметрів. Як наслідок, тільки Уж піднявся майже на 3 метри. Однак у міській раді запевняють, що ситуація наразі контрольована і здійснюються усі необхідні заходи для ліквідації наслідків негоди. Служби надзвичайних ситуацій зараз займаються відкачуванням води в цих місцях, де дійсно трошки підтоплені будівлі. Це вулиця Вчительська, це район, мікрорайон Радванка. Але ситуація під контролем. Додатково направлені сили оперативно-рятувального загону, де є канави, тому що коли рівень води піднявся, в деяких місцях, де є які збудовані раніше канави, вони листям, відходами, гілками забиті. Там зараз оперативно це все прочищається, щоб вода безперешкодно могла поступати в такі заплавні місця, тим самим, щоб не було підтоплення осель. На околицях міста Ужгорода ситуація не краща. Як бачимо, вода заполонила майже всю територію сільських дворогосподарств. Станом на 13:30, аби відкачати воду, рятувальники здійснювали 19 виїздів, 4 з яких тільки в Ужгородському районі. У полоні паводку опинилася величезна територія полів. Наслідки негоди негативно відбилися і на проїжджій частині дороги, де проїхати буває вкрай важко. Це сталося через перелив паводкових вод річки Уж. Сама дорога веде до деяких сіл Ужгородського району. Тут вода протікає буквально по усій ширині дороги, створюючи таким чином своєрідні міні-озера, оминути які не вдається ні автомобілістам, ні велосипедистам. Та й це ще не найгірше. Справжній пік паводку очікується ввечері. Через підтоплення перекрили дорогу на в'їзді у Пасіку на Свалявщині. Рух транспорту змінили. Автошлях за межами населеного пункту підтопило. В самому центрі Сваляви негода пошкодила міст. Через сильний дощ переправа через Свалявку стала аварійною. Бурхлива річка змістила бетонну опору, внаслідок чого лівий бік моста дещо просів. На місці надзвичайної події працювала аварійна служба. Правоохоронці у той час повністю перекрили рух для транспортних засобів. На Хущині значно піднявся рівень води у річці Ріка. Про це повідомляють місцеві жителі, що опублікували у соціальних мережах відповідні фото. Яка ситуація в районі загалом, розповість наш кореспондент Вікторія Василинець, що з нами на зв'язку. Вітаю, студія. За словами хуських рятувальників, внаслідок інтенсивних опадів впродовж попередньої доби і зливу сьогоднішнього ранку, станом на 7 листопада ситуація на Хущині стабільна. Тобто місцеві річки не повиходили з своїх берегів. Проте підвищення води у водоймах таки спостерігається. Відмітили Менесники лише один випадок у селі Горінчево. Тамтешній потічок доволі захарачений, відтак вода розлилася на окремі людські городи. Більше ніде на берегах вода не спостерігається. Принаймні так мене запевнили працівники 10-ї державно-пожежної частини міста Хуст. Крім того, телефоном вони відмітили, якщо опади продовжаться сьогодні чи завтра, то вже на вечір вівторка або ж в ніч проти середи очікують ймовірне підтоплення сільськогосподарських угідь. Студія. Жителів Хущини підтоплює щонайменше тричі на рік. Найбільше шкоди завдає стихія сільськогосподарським угіддям, що зазвичай і знаходяться поблизу річок. Як не прикро, реакція влади практично зведена до нуля. Кажуть, грошей бракує, аби щось змінити. Єдина державна програма, яка мала б забезпечити безпеку, принаймні у басейні річки Тиса, не фінансується роками. Тож, яка наразі ситуація із берегоукріпленням у районі та чи надійний там захист від можливих паводків, цікавилися напередодні наші журналісти. Наслідки кількаденної дощової негоди на Хущині – це як мінімум підтоплення цілих гектарів сільськогосподарських угідь на околицях району. Коли місцеві водойми виходять зі своїх берегів, то подекуди на низині вода по полях просто лється рікою. Проблем додають засміченість та захаращеність річкових русел. Наразі ж до значних підтоплень у районі ще не дійшло. Проте за останню добу внаслідок інтенсивних опадів рівень води у хустських водоймах також значно підвищився. Ще у п'ятницю ніщо не віщувало біди. Погода погіршилася у ніч проти неділі. Наразі відомо, що у Хустському районі нараховується 11 найбільш уразливих місць. Там ситуація найбільш критична. Відтак, про надійність берегоукріплень тут мова не йде. Це Іза,
нижче мосту, 560 метрів, Горінчево, Монастирець, Березо, фактично ну, все русло річки Ріка, де є населені пункти. Також треба проводити берегоукріплення село Сокирниця, Путічок Байлово, 60 метрів. Також треба проводити Вишково, але в цьому році не було фінансування. Фактично роботи не проводилися. Люди звертаються до місцевої влади зі скаргами, адже їх топить систематично, найчастіше восени та навесні. Постійно звертаються, Липча дуже страждає, бо йде потічок прямо по центру і розмиває навіть, де люди живуть, хати, будинки. Я виїжджав і на місця у Липчу, виїжджав у Монастирець. Є звернення від людей, але відсутність коштів. Тож реакція влади практично зведена до нуля. Причина – відсутність фінансування. Як наслідок, страждають як ті, що живуть по сусідству з річкою Ріка, так і ті, що межують з Тисою. У 2002 році всі дамби, які в нас були, всі були, можна так сказати, зруйновані. І коли є тепер якийсь такий невеличкий паводок, Тиса тече практично під селом. І останнє, яка є його здержуючий такий, можна так сказати, води є ще дамба, які у нас є там рибники, і от та дамба. Писали листи, щоб спустили кошти, щоб хоча б мітер ще укріпити ту дамбу, бо то є остання наша рубіж, можна так сказати. Коли ту дамбу вода переходить, йде на кладовище і, в принципі, походить чисто під межі села, під будинки. До слова, єдина державна програма Тиса, яка б мала забезпечити безпеку, не фінансується вже роками. Державна комплексна програма протипаводкового захисту населених пунктів у басейні річки Тиса, яка передбачає будівництво водозахисних дамб, не діє взагалі. Цього року проводилося берегоукріплення тільки в одному місці, це у селі Драгово, за рахунок їхнього сільського бюджету, плюс водгосп долучився, і фактично більше в цьому році ніде не проводилися роботи по берегоукріпленню. Ми своїми коштами, що були, своїм камінням, ще при колхозі лишилося камінь, ми то організували і ми зробили повністю десь метрів 30 укріплення дамби. Приблизно 20 тисяч, якщо взяти і каміння, і то біля 80 тисяч, що ми допомогли селом. А так на топливо помогла райдержадміністрація. Проте говорити, що Драгово захищене від паводків, зарано. За словами голови села, укріпити ще треба береги протяжністю 1,5 кілометра, аби ліквідувати проблемні ділянки. Відтак висновок – Хустщина при інтенсивних опадах під загрозою. Після дощів особливо гостро та актуально для Тячівського та Рахівського району постає питання захисту від осінніх паводків. Минулого року підвищення води у річках, зокрема на Тячівщині, наробило немало біди для населення. Були пошкоджені ділянки берегоукріплень на 4 об'єктах – у Руській Мокрій, Калинах, Нересниці та Біловарцях. Цьогоріч після кількаденної дощової погоди поки причин для хвилювання немає, каже начальник Тячівського міжрайонного управління водного господарства Сергій Стойка. Підняття рівня води зараз пішов уже спад. Фактично, порушень споруд, які були відновлені в 2015 році, великих нема там. Далі, загрози населенню і майну, і життю нема. Зараз тут порядок. Трошки є підтоплення, розлив є в Онігові, і розлив є Теребля в районі села Кричево, що вона загрожує автомобільній дорозі, але поки що не перемило нічого, зараз ми туди виїжджаємо. Що стосується Рахівського району, то там, за словами Сергія Стойки, поки усе стабільно. Поки що немає ніяких порушень, затоплень. Загалом Сергій Стойка каже, у Тячівському водному господарстві зустріти паводок готові. Там повністю укомплектовані аварійні запаси, є необхідні насосні станції і кваліфіковані працівники. Депутати Ужгородської міськради на позачерговій сесії не прийняли жодного проекту рішення. На порядку денному було всього два питання – про надання в оренду земельної ділянки для будівництва та про встановлення плати за використання об'єктів комунальної власності для розміщення зовнішньої реклами. Про хід засідання далі у матеріалі. На підставі зауваження управління містобудування та архітектури, що вказана оренда земельної ділянки не відповідає містобудівній документації –
я призупинив дію пункту і виніс питання на ваш повторний розгляд. Рішенням позачергової сесії міської ради депутати Ужгорода позбавили підприємця дозволу на забудову території розміром 0,5 гектара по вулиці Баб'яка. Богдан Андрієв каже, земельна ділянка не відповідає містобудівній документації, однак це зелена зона, тож наклав вето. Ще одне вето на ухвалене попередньо рішення, що стосувалося зовнішньої реклами. Не стосується збільшення орендної плати під рекламоносіями. Планувалося збільшити в центральній частині міста в 5 разів, в 3 рази, відповідно, і в периферії в 2 рази. До цього проекту рішення було багато зауважень. Вони попросили, щоб додатково департамент міської ради попрацював над цими проектами рішеннями, щоб разом і спільно з ними ми вийшли на таку цифру, де воно буде обґрунтована і вартість оренди, і, відповідно, міська влада спроможна буде отримати кошти. На Закарпатті накрили ліву базу паливно-мастильних матеріалів із заправкою. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook повідомив заступник голови Державної фіскальної служби Сергій Білан. За його інформацією, у 2 населених пунктах нашого краю на базі паливно-мастильних матеріалів і на автостоянці, де здійснювався продаж пального, співробітники податкової міліції провели обшуки і вилучили близько 9 тисяч літрів дизельного палива вартістю приблизно 175 тисяч гривень, а також обладнання для реалізації цих матеріалів. Відкрито кримінальне провадження за ухилення від сплати податків. Нагадаємо, 1 листопада працівники Генпрокуратури та фіскальної служби проводили обшуки на АЗС, нафтобазах і в офісах компанії БРСМ «Нафта» у справі про ухилення від сплати близько 1 мільярда гривень. На майно компанії наклали арешт. ДТП в Рахові. Чоловік на мікроавтобусі злетів у тису. Аварія сталася в обідню пору 6 листопада на перехресті вулиць Київська та Шевченка. Як розповіли очевидці, водій на мікроавтобусі не впорався із керуванням і на швидкості злетів прямо у річку. Рятувальники та служба швидкої допомоги прибули за лічені хвилини. Перші оперативно витягли водія із авто із важко травмованою шиєю, а лікарі госпіталізували чоловіка. Попередня причина ДТП – заблоковане кермо автомобіля, що завадило вчасно зробити маневр. У результаті аварії 20-річний водій отримав різану рану шиї із пошкодженням трахеї, закриту черепно-мозкову травму та забій головного мозку. Наразі він перебуває в реанімаційному відділенні лікарні. В Ужгороді патрульні стріляли по автопорушника-наркомана. Екіпаж патрульних намагався зупинити автомобіль «Мазда» ще у Мукачеві за порушення правил дорожнього руху, але водій проігнорував вимоги правоохоронців. Наздоганяли порушника аж до Ужгорода. Вже в місті патрульні заблокували рух. Однак водій на великій швидкості йшов далі на поліцейських, ледь не допустивши зіткнення зі службовим автомобілем. Тож патрульний двічі вистрілив із вогнепальної зброї. Шановний, зупиніть автомобіль! Негайно, інакше буде до вас застосована вогнепальна зброя. На землю! Негайно, швидко! Руки за голову! Руки за голову! Відтак порушника затримали, водій був у наркотичному сп'янінні, та й в автомобілі мав наркотичні засоби – канабіс та метамфетамін. Справою зараз займаються ужгородські слідчі. Угорщина надасть Закарпаттю вакцини для дітей на кілька мільярдів форентів. Про це повідомив на прес-конференції у Будапешті держсекретар із питань економічної дипломатії Угорщини Левенте Модьор. Він доповів, що країна взяла на себе зобов'язання покрити вартість вакцинації закарпатських дітей на кілька мільярдів форентів. Про готовність сусідньої держави допомогти із вакцинацією дітей на Закарпатті говорив під час свого візиту на Берегівщину державний санітарний лікар Угорщини ще у травні цього року. Адже в області виникла критична ситуація з імунобіологічними препаратами. Лише для профілактики туберкульозу в області цього року необхідно було прищепити вакциною БЦЖ 15,5 тисяч дітей. Для профілактики дифтерії, кашлюку, правця, поліоміеліту та хіп-інфекції потрібно 69 тисяч вакцин. Для профілактики кору, епідпаротиту, краснухи потрібно вакцинувати 43 тисячі, для профілактики гепатиту Б – 20 тисяч дітей. 18-й міжнародний юнацький турнір із греко-римської боротьби пам'яті Михайла Токаря, який відбувся у Мукачеві, об'єднав спортсменів 5 країн у боротьбі за першість. Фінальні змагання відвідали і наші журналісти. Про атмосферу турніру та переможців Ірина Ковальчук наостанок.
Команди із Молдови, Придністров'я, Румунії та Угорщини, а також українські спортсмени з Київської, Луганської, Донецької, Тернопільської, Рівненської та Львівської областей взяли участь у 18-му відкритому турнірі з греко-римської боротьби серед юнаків пам'яті Михайла Токаря. Змагання, які пройшли у Мукачівській ДЮСШ, користуються популярністю серед молоді. Займатися я ще почав з маличку. Боротьба – це, як для мене, це в першу чергу, збагачення самого себе, що якщо ти займаєшся, ти вже десь лідер в якійсь товаристві. Ти займаєшся спортом, загартовуєш своє життя. Попробувати свої сили, навчитися чому-то новому. Є тренування лифтових легко, тут все тяжело. Треба підход знайти соперник, можна боротися. Во-первых, фізичне здоров'я дуже велике. Так постоять за себе. Необхідні залучення молоді до спорту відзначають і наставники та представники влади, які не оминають змагання, що проходять у місті уже 18-й рік поспіль. Велика подяка, звичайно, Ілля Івановичу Токарю за те, що він уже, як бачимо, 18 років разом із усіма своїми колегами, друзями підтримує такий спорт, як ви сьогодні участвуєте в ньому. Велика подяка від батьків, тому що багато батьків, діти сьогодні присутні тут на цих змаганнях. Діти займаються спортом, не ходять десь по других, по темних кілах, а слава Богу, вони знаходяться тут, вони готують себе і можуть себе захистити. Загалом 200 юнаків 2000 та 2001 років народження у 13 вагових категоріях від 32 до 100 кілограм змагалися за титул кращого. Збірна Венгрії, яка представляє іменно збірну, не клубну боротьбу, а приїхала збірна, яка теж готується на наступний рік на участь на чемпіонаті світу і Європи. Приїхала збірна Румунії, яка представлена 26 спортсменам, спорт-інтернатом. Представлена спорт-інтернатом збірна Словакії і збірна Придністров'я. Также Молдавия. Очень сильные компактные соревнования. В каждой весовой категории есть очень сильные лидеры. И если вы сейчас посмотрите, можете оценить какие-то схватки, вы увидите, что очень напряженно идет борьба, и каждый хочет победить. Команда из 20 судей, семеро из яких международной категории, визначали кращих з кращих. Уровень этих соревнований очень большой. И это уже на протяжении 18-го турнира. Приїжджають хороші ребята, вся Україна, і приїжджають зарубіжні гості наші. Так що турнір на дуже високому рівні. Турнір вважається престижним серед спортсменів, адже слугує своєрідним стартом перед змаганнями європейського та світового рівнів. Перше місце здає кандидата в мастера спорту. На якому основанні? Тому що представлено міжнародним статусом. Це четвертий рівень соревнований, де спортсмен, який вже 15-16 років виграв цей турнір, отримує звання кандидата в мастера спорту. Це як свого роду рейтингове соревнування. Фінальні бої тривали багато годин поспіль 5 листопада. І ось довгоочікувана мить перемоги. Призери турніру діляться емоціями. Щасливі, нормальні такі емоції. Партнери були сильні. Я доволен моїм результатом. У своїх вагових категоріях перші місця здобули Зарзу Рафаель з Румунії, Єрьомінко Віталій з Молдови, Тедор Константін – Румунія, Іван Чмир з Мукачівщини, Голубовський Мар'ян з міста Стрий, а також Данило Цимбал – Краматорськ, Олег Дикий з Тірасполя, Максим Канцер – Сперанца, що в Молдові, угорські спортсмени Ерік Ході, Жолт Пунтокі, Іштван Токач та Балінт Вадзі і Чіпріан Труян з румунського міста Сатумара. На цьому у нас все на сьогодні. Бажаю вам тільки хороших новин і більше яскравих миттєвостей. На все добре!